більшості можна було поступити зовсім іншим чином. Коли вчора проводились перемовини із представником обласної адміністрації, представниками Кабінету міністрів, і задавалося запитання, що в засобах масової інформації згадувалося, що було 4 варіанти. Було сказано, що їх розглядалося 16 варіантів. Зупинилися знову ж таки на селищі Нові Санжарки, що ті, хто приймав це рішення, а зі слів офіційної особи, що представляє центральні органи влади, прозвучала інформація, що рішення стосовно розміщення цих людей у Нових Санжарах було прийнято особисто Зеленським позавчора ввечері. Офіційно заявляю, бо були певні інсинуації стосовно тих подій, які відбувалися вчора в селищі, коли прибував автобус у медичний центр. Так, я був біля медичного центру. Автобуси пройшли, проїхали повз нас, жоден камінь в автобус не полетів. І цього виникають певні запитання. І, наскільки мені відомо, на шляху пересування цієї колони в межах нашого району ніхто камні в стекла і в двері автобуси не кидав. І вийшло не 15-20 чоловік, а я думаю, більше 2 тисяч жителів району. І, на мою думку, можна було поступити зовсім іншим чином. Більше того, я скажу, коли починають, в тому числі, і ображати жителі нашої громади, нашого району, в тому, що ми поступили не по-людськи до тих людей, я не почув жодного жителя іншої громади, іншого міста, який би сказав, якщо санжари не хочуть, привозьте людей до нас. Всіх тих, хто мав такі наміри, зупинити, військову техніку летіли. Але, по-перше, ця військова техніка знаходилась на сусідній вулиці. Автобуси прийшли з іншої вулиці. Учора на запитання журналістів, як буде діяти у тому випадку, якщо хтось все-таки в карантині захворіє, і в нашій районній лікарні інфекційного відділення немає. Міністр охорони здоров'я Зоряна Скалецька заявила, що тоді таку хвору людину повезуть в інфекційну лікарню в Полтаву або в Харків. Я багато коментувати не буду. Те, що настільки вся організація цього штабу по розміщенню людей на чолі із прем'єр-міністром, вони навіть для себе чітко має бути прописано по пунктам. В такому випадку людей везуть туди, в такому то туди. А вони при цьому ще до кінця не знають і немає, я більш ніж переконаний, що немає в них домовленості з тими ж інфекційними лікарнями ні Полтави, ні Харкова. Скажіть, будь ласка, в яких умовах перебувають зараз люди, які вчора привезли з Китаю? Значить, люди перебувають у достатньо комфортних умовах. То, що знято на відеороліках, це одиничні моменти, які бувають на кожному, як кажуть, учреждені, де ми були не готові до цього приймати, як кажуть, моменти. Ну, у нас йшов ремонт, ну, ми мобілізувалися за двоє суток і підготували доволі непогані уступи. Скажіть, будь ласка, це правда, що члени екіпажу відмовилися поселятися тут і їх переселили до інших? Ні, це не відповідає дійсності. Члени екіпажу всі знаходяться в нас. У кількості там у них 22 чоловік. Ні, так не можна. Ми теж люди, правильно? І кожна людина боїться. Треба було всіх людей приготовити просто-напросто. Написати, прийти людям, розказати, зібрати сесію району, зібрати масу людей, поїхати по селах розказати. Ось хто должен робити правительство. Но не люди, а люди безвинні. Все, люди одні бояться, а другі їдуть, спасаються, правильно?
І треба було розмістити отих людей спокійно. Зайшов би Аваков і сказав, я заходю перший, дивіться, я вдів маску і заходю в автобус, де люди. Люди добрі, дивіться, тепер ви за мною. Всі люди вийшли і люди відступили. Це не фашисти, це люди, настоящі люди. Вони теж хочуть жити. І кожен боїться того віруса, правильно? Бо в нас лікарню закривають, школи закривають по селах. Нікому цього не треба. А от якось привезти треба. А чого ж ви лікарню закрили? Народити дитину ніде. Хто ж родитиме? Треба везти в Полтаву. А чого ж ви там міністерка не спитала? Скільки стоїть зараз дитину народити в Полтаві? Ніхто не питав. Ніхто. І те, що немає лікарствів, і те, що робиться у онкодиспансерах, дають оті, що приходять, приносять лікарства, вони кажуть, так, зараз приїде отой же, що привозить лікарства. Він привозить, а там, де сходиться, коли вже люди подивляться, ні дата випуску, ніхто, отдай 8 тисяч, тобі дадуть лікарство, а в онкодиспансері курять. Скільки привезли атовців, ніхто не знав. Спитайте вони, а скільки атовців привезли сюди, в Санжари? І хто прийшов і виступив, чи хто спитав, як живе та сім'я? Хто їм поміг, а? А вони тепер хочуть ще, давай і вірус привезем. Все, мандец, кончилось діло.